Мета створення ради – залучення представників галузі для координації взаємодії прозорості під час прийняття рішень і підвищення якості надання послуг у сфері житлово-комунального господарства населенню міста. Це задумувалось ізначально як площадка. Це якраз комунікація общественності, об'єднаної общественності з городською властю. Наша задача буде в совєті, коли ми створимо його, це якраз дача предложений городської власті по зміненню системи существуючої і супроводження цих наших предложений. Також серед повноважень членів громадської ради буде обговорення тих чи інших рішень чиновників, які працюють у сфері ЖКГ. І ми повинні давати їм путівку в життя з точки зору жильців, з точки зрения подрядчиков, в тому числі, для роботи. Тобто я це розглядаю як площадку комунікації. Получиться ли у нас чи ні, я поки не знаю. Опит різний в нашому місті. Є успішний опит совєтів, є не дуже, коли міська влада не звертає увагу. Але у нас є тут люди, які не дадуть міській владі не звертати увагу, я так думаю. Ідея створення подібної громадської ради належить ініціативній групі, яка звернулася з такою пропозицією до міського голови. В свою чергу Олександр Сенкевич надав доручення профільній комісії розглянути таку пропозицію. Депутати ухвалили позитивне рішення. Від ідеї до конкретних кроків минуло півтора року. Не усипали розами наш путь, ні, далеко. А постарались навіть підкинути шипи. И было четко сказано, и скрывать не буду, было сказано, уберите ряд фамилий из совета в департаменте, и мы совет организуем. Я уже не буду вас утомлять цифрами и показывать вот эту огромную папку, чего пришлось обойти, и кому писать, и как разговаривать, и так далее. Вот. Поверьте на слово, что главное результат. До початку засідання зареєстрували документи 19 кандидатів, які виявили бажання стати членами громадської ради. Серед них – спеціалісти в сфері ЖКГ, колишні співробітники департаменту, приватні підприємці, представники ОСББ і громадські активісти. Учасники організаційних зборів мали визначитися із кількістю членів громадської ради. Їх за законом має бути не менше 7. Я був в таких робочих групах, приходимо, збираємося. Пришло 4 человека, пришло 5, хотя комиссия такая большая. Ну и что мы посидим, если принять решение? Поэтому я сторонник того, что мы все можем прийти на эту, так сказать, на рабочую группу потом, но количество, состав надо уменьшить, чтобы была возможность кворума. Шляхом голосування визначилися, що кількість членів громадської ради становитиме 15 осіб. Перш ніж учасники зборів зробили помітки в бюлетенях, всі кандидати коротко себе презентували. Після підрахунку голосів стали відомі імена переможців. На наступному засіданні оберуть голову і секретаря громадської ради. Наталія Якобсон, Олег Хусаїнов для МСН.